Утворення Русі України, сусіди східних слов'ян. На південь і на схід від земель, якими володіли наші предки, простягалися безкраї степи. В них здавна випасали череди худоби кочовики скотарі. Вони створювали могутні військові об'єднання і були серйозною загрозою для східних слов'ян. Із сьомого століття найближчими кочовими сусідами наших предків були тюркомовні булгари, які утворили міжплемінний союз, Велику Булгарію. У восьмому столітті майже усі їхні землі відібрала могутня держава Хозар, Хозарський Каганат. Хозари панували у причорноморських степах до X століття і змушили слов'янські племені союзи полян та сіверян виплачувати данину. Далеко за степами, горами та широким морем розташувалася заможна могутня спадкоємиця античного Риму, Візантійська імперія. Відносини східних слов'ян і візантійців були складними з одного боку, вони активно торгували між собою, а з іншого, слов'яни неодноразово вирушали у військові походи на Візантію, щоб домогтися для себе вигідних торгівельних умов. Не менш грізними були і північні сусіди східних слов'ян, варяги. Для західних європейців вони були відомі як суворі і безжальні вікінги або нормани, північні люди, талановиті мореплавці, торговці і грабіжники. Варяги для слов'ян бували і ворогами, обкладали даниною кривичів та словен, і союзниками неодноразово разом зі слов'янами торгували і воювали з Візантійською імперією. Та це й не було дивним, адже торговий шлях із краю варязького до країни греків Візантії пролягав через землі слов'ян, по мережі невеликих північних річок та повноводному Дніпру. Він так і називався Шлях із варягів у греки. Із записок арабського мандрівника Ібн Якуба про загальну характеристику слов'ян. Взагалі, слав'яни – люди сміливі, здатні до походу, і якби не було розрізнення серед їхніх численних і розкиданих племен, то не міг би з їхніми силами боротися жоден народ у світі. Пильнують хліборобства і щодо збудування собі на прожиток переважають всі народи півночі. Крам від них іде морем і суходолом до царграда. Утворення Русі України. Наявність багатьох могутніх сусідів змушувала слов'янські племена об'єднувати свої сили для успішної боротьби з ними. В VI-VII століттях у межах нинішніх українських земель утворився великий міжплемінний союз слов'ян на чолі з дуліпськими князями. Але після нищівної поразки від кочовиків аварів обрів цей союз розпався. Тим часом на Дніпрі все більшої могутності набирало місто Київ. Заснував його полянський князь Кий у VI столітті збудоване на високих пагорбах правого берега Дніпра, місто було гарно захищеним і давало можливість його володарям контролювати всю торгівлю з Візантією, що проходило по шляху із варяхів у греки. Вважають, що до середини IX століття у Києві вже були присутні ознаки державності. Офіційна влада, князь, орган примусу, дружина, податки, бодай неписані правила, співіснування його мешканців. Київським володарем на той час був Аскольд. У 860 році він здійснив вдалий похід на візантійську столицю місто Константинополь, завдяки якому греки погодилися на підписання вигідної торговельної угоди, першого відомого договору між візантійськими імператорами та київськими володарями. А ще Аскольд того ж таки 860 року прийняв хрещення і зробив першу спробу охрестити всю країну. У згаданій угоді держава Аскольда іменується Руссю. А оскільки тодішні Русичі були безпосередніми предками українців, то нині середньовічну київську державу називають Руссю Україною. Із повісті минулих літ про заснування міста Києва. Поляни жили в ті часи окремо і володіли своїми родами. Були три брати один мав ім'я Кий, другий Щек, і третій Хорев, а сестра їх була Либідь. Сидів Кий на горі, де нині узвіз Боричів, а Щек сидів на горі, що нині зветься Щекавиця, а Хорев на третій горі, котра прозвалася по ньому Хоревицею. І збудували городок. В ім'я старшого свого брата і назвали його Київ. і був навколо міста ліс і бір великий, і ловили там звірів, і були ті мужі мудрі та тямущі, і називалися вони полянами, від них поляни і до сьогодні у Києві. Детальніше про походження назви Русь. Щодо походження назви Русь і досі не вщухають суперечки серед істориків. Існує кілька тверджень. Таку назву мала одне із сарматських племен, яке асимілювали анти, тобто праукраїнці. Русь походить із сарматської мови, що в перекладі означало світло. Русь роуці назва племен, що проживали на території сучасної Швеції, із яких пішов рід Рюриковичів. Його представники стали володарями у східних слов'ян. Руссю в VI-VII століттях називали Союз племен полян, сіверян, уличів, на територіях яких розташувалися річки Рось, Росава, Роставиця. Адже і державу Аскольда, який володарював у Києві до Рюриковичів, називали Руссю. І створу візантійського імператора Константина Багрянородного життєпис Василія I македонянина, Борослав'ян. І народ росів войовничий і безбожний, щедрими дарунками золота, срібла і шовкового одягу, імператор Василій залучив до переговорів і, учинивши з ними мирний договір, переконав їх стати учасниками божественного хрещення. Князь Аскольд, роки правління 860 882 Династія Києвичів, попередник невідомий. Внутрішня політика. Ставши київським володарем, підпорядкував Києву племена дриговичів, деревлян, частину сіверян. Зовнішня політика. У 860 році здійснив морський похід на Константинополь, уклав перший договір Русі та Візантії, прийняв християнство, воював з печенігами, донайськими булгарами, уличами. У 866 та 874 роках здійснив невдалі походи проти Візантії. Загинув у 882 році, ймовірно, через змову язичницької знаті, незадоволеної поразками візантійських походів та спробами князя запровадити християнство. Значення діяльності перетворив Київ на культурний та політичний центр. Зміцнення Київської держави. У північній частині шляху із варягів у греки. Набирало моці та впливу інше слов'янське місто Новгород, у другій половині IX століття в Новгороді володарював Рюрик, князь не слов'янського, а варязького походження. Рюрик прагнув узяти під особистий контроль весь торговий шлях із варягів у греки. І йому пощастило. Частина киян, що була незадоволена міцною владою Аскольда, пішла на таємні домовленості з Рюриком, щоб усунути від влади Аскольда в Києві. Але сталося так, що Рюрик несподівано помер. Плани Рюрика вирішив реалізувати Олег, його родич і опікун малолітнього Ігоря, Рюрикового сина. У 882 році Олег на човнах по Дніпру приплив до Києва і завдяки підтримці місцевої знаті заманив Аскольда у пастку і вбив його. А сам утвердився у Києві, пообіцявши, що Київ відтепер буде матір'ю городам Руським. Олег виявився вмілим полководцем, політиком і дипломатом. Після утвердження в Києві він силою примусив до покору союзу деревлян, радимичів та сіверян, завдав поразки уличами, тиверцям, домовився про спільні дії проти Візантійської імперії з волинянами і хорватами. Маючи відтоді за собою великі сили та заручившись підтримкою деяких вар'язьких ватяжків, князь Олег у 907 та 911 роках здійснив два вдалі походи проти Візантійської імперії, внаслідок яких він змусив Візантію підписати вигідні для Русі України торговельні угоди. Так примножилася слава, могутність і багатство Києва та його володарів. Із повісті минулих літ про угоду князя Олега з візантійським імператором 907 рік. І зажадав Олег, щоб вони данину дали на дві тисячі кораблів по 12 гривень на чоловіка, а в кораблі було по 40 мужів, і згодилися греки на це, і стали греки миру просити, щоб не пустошив він грецької землі. Коли приходять руси, нехай посольські беруть, скільки посли хотять. А якщо прийдуть купці, хай беруть місячину, провіант на місяць на шість місяців і хліб, і вино, і м'яса, і риби, і овочів. І нехай дадуть їм митися. А коли йтимуть руси додому, нехай беруть усе цесаря нашого на дорогу їжу і якорі, і канати, і паруси. Якщо прийдуть руси не для торгу, хай місячини не обирають. Князь Олег, роки правління 882-912, династія Невідома, попередник Аскольд, внутрішня політика. Завоював Київ, об'єднав Північну і Південну Русь, титулувався як Великий князь Руський, підпорядкував Києву східнослов'янські племена сіверян, Радимичів, Словенів, Деревлян і Кривичів та неслов'янські племена Меря, Чуть і Весь. Звільнив підкорені племена від сплати данини Хозарському Каганату. До князівської дружини війська стали входити варязькі воїни, заснував нові міста і фортеці. Зовнішня політика організував опір угорським племенам, які пройшли руськими землями по Дунав'я, здійснив далий похід проти Візантії в 907 та 911 роках та підписав вигідний торговий договір. За свідченнями арабських джерел, здійснив кілька походів на південно-західне узбережжя Каспійського моря проти арабського халіфату. Значення діяльності укріпив військову могутність держави, централізував її, утвердив міжнародний авторитет Русі України.